Щороку близько 50 тисяч українців хворіють на пневмонію. Небезпечне захворювання, що вражає легені. Від негоспітальної 5,15% до госпітальної – до 50%. Один із чинників – пандемія COVID-19. Останнім чинником є наше життя. Це незбалансоване харчування, недосипи, стреси. Через те основною профілактикою це є нормалізація способу життя, кинути палити, взагалі шкідливі звички, нормалізувати сон, нормалізувати свій день, не стресувати. Збудником можуть бути бактерії та грибки, віруси. Найчастіше зараження відбувається повітряно-капельним шляхом, а також через кров, при пологах та в ранній післяпологовий період. Для профілактик захворюваності важлива імунізація. Ні одна вакцинація не від пневмококової інфекції, не від грипу, не від коронавірусу нас не врятує від такої хвороби. Але в пацієнтів даної когорти набагато зменшується кількість ускладнень і, саме головне, смертність майже в половину. Є дві категорії пацієнтів, хворих на пневмонію. Перша, друга категорія – це легкий перебіг пацієнти, які не потребують стаціонарного лікування і знаходяться на лікуванні у сімейного лікаря під його наглядом. Третя, четверта категорія – це ці пацієнти, які потребують вже стаціонарного лікування. Ми ними займаємося і обов'язково мусять бути скеровані у стаціонарні умови. Розпізнати пневмонію можна за кількома симптомами, при яких варто звернутися по медичну допомогу, адже самолікування є небезпечним для здоров'я та життя людини. Кашлем, задишкою, може бути в болі в ураженій половині грудної клітки, і лихоманкою. Лихоманка – це один із головних симптомів. Широкий спектр лабораторно-інструментальних методів дослідження таких пацієнтів безкоштовний. Головне – мати скерування від сімейного лікаря. Цього тижня з обласної лікарні виписали близько 7 пацієнтів з пневмонією. На стаціонарі – 2 хворих. Пані Марія звернулася по медичну допомогу через погане самопочуття. Зробили всі обстеження необхідні. Дуже швидко і оперативно визначили, що це у мене пневмонія. Призначили мені лікування, капельниці і всі відповідні процедури, зробили мені повністю все обстеження, і я дуже вдячна за дуже якісну оперативну роботу всього колективу пульмонологічного відділення, за це добре чуйне ставлення всього персоналу. Лікування пані Марії вже завершується. В обласній лікарні вона була 2 тижні. Умовами перебування пацієнтка задоволена. У нас тепло, чистенько, дуже гарна така атмосфера доброзичливості, дуже швидке реагування на всі проблеми. В порівнянні з попереднім роком хворих на пневмонію в обласній лікарні дещо зменшилося. Це пояснюють тим, що епідемія COVID-19 пішла на спад. У випадках виявлення симптомів пневмонії варто обов'язково звернутися до сімейного лікаря або викликати швидку. Це запалення легень тої чи іншої етіології, яка б вона не була, яке супроводжується тим, що легені не функціонують так, як потрібно. І в результаті у людей вже може виникати такі суб'єктивні відчуття, як відчуття нестачі повітря, відчуття задишки, слабості. Особливо це сказується від фізнавантажень якихось, тобто не так, як в нормі. Є кілька груп ризику. Загрозливими є пацієнти малорухомі. Тобто пацієнти, які мають якісь свої хронічні захворювання, які їх обмежують у рухах, це пацієнти лежачі, сидячі. Часто буває, що навіть пацієнти здорові, залежуються просто. Це група ризику. Інше – це коли є куча супутніх захворювань, а так старший вік, ну і дітки також часто переносять важче. Період лікування пневмонії залежить від важкості стану хворого. Пацієнти до 60 років, які не мають супутнього захворювання. Там достатньо, найчастіше достатньо один курс антибіотикотерапії, який триває 10-14 днів. Так же само і друга категорія – це пацієнти, які мають легку супутню патологію, яка не впливає на перебіг самої пневмонії. Там теж, скоріше за всього, буде достатньо один курс антибіотикотерапії.
А ось для третьої та четвертої категорії одного курсу антибіотикотерапії недостатньо. Залежно від стану одного хворого, може знадобитися 21, 24 та навіть 30 днів. Наслідки неправильного лікування можуть призвести до загноєння рідини в легенях, яке лікують хірурги, що працюють з грудною клітиною. При правильному лікуванні під наглядом лікаря легкої та середньої важкості найчастіше ніяких змін в організмі не залишається. При важких випадках можна зіштовхнутися з наслідками для легень, над усуненнями яких також працюють лікарі.